музика нашого краю. Програми «Охліб». Христос воскрес! Воістину воскрес! Миру, любові, тепла, спокою, веселих свят. Сьогодні у Галкліпі легенди галицького фольклору, ансамбль «Веселі галичани». У моїй програмі. Христос воскрес! З великодними святами я вас вітаю, я вам щастя і здоров'я від душі бажаю, щоб прекрасно ви жили, завжди багато добра робили, щоб ви, ваша родина, завжди в мирі довго-довго жили. Звичайно, після великодних свят біля церкви водять гаївки. Так як я родом з Карпат, в нас грають на цимбалах, скрипці, сопілки і водять гаївки. Одну з мелодій зараз ми хочемо вам заграти. Шановні тернополяни, вітаю вас ще раз святами. Зичу вам одного гарного настрою. Старайтесь робити один одному добро, адже від цього люди стають веселішими, злагоди, взаєморозуміння і гордості за те, що ми є українці. Глядачам ТВ4 зичу щастя, здоров'я, многое літа, Христос воскрес! Дорогі тернополяни, Христос воскрес, воскресла Україна, із кольорів пшениці та небес. Щастя, здоров'я, дорога родино, Христос воскрес, воістину воскрес. Благослови, Мати, весну за
Шановних тернополян, гостей нашого міста, дорогу нашу молодь, з Воскресінням Христовим я щиро вітаю. Жити в радості, в любові, в мирі, від душі бажаю. Нехай Воскреслий Христос вселить ваші душі спокій, обдарує міцним здоров'ям та довголіттям. Бажаю злагоди, достатку в кожній я родині і благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос Воскрес, воістину Воскрес!
Сьогодні у Галкліпі з великодніми привітаннями для вас легенди галицького фольклору, ансамбль «Веселі галичани». З Христовим Воскресінням щиро вас вітаю. Жити в радості і любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і довіки буде з вами світла Божа ласка. Христос Воскрес! Великодними святами я вас вітаю, здоров'я і щастя вам бажаю, довгих років життя на землі, щоб здоровими і веселими ви завжди були. Просимо ми Ісуса Христа, щоб допоміг вам дожити аж до ста, а Матінка Божа нехай вам здоров'я і щастя побажає, а Бог нехай вам завжди в житті, в роботі і в любові допомагає. Ти не веселенький, чи
радує, щоб не стала мати. Сідіріді, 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 да-да. Виспіваю, співа, ночі, весело, весело. Чути мої співа, ночі, на друге є село. Сидить Василь колоя, селкорі покотує. Дай нам, Боже, здоров'ячка, як файно цілує. Сьогодні в гостях у Галкліпу з великодніми привітаннями були легенди галицького фольклору, ансамбль «Веселі галичани». Ми були завжди в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі «Веселих свят».